Дякую. Діда була машина ніби? Що була? Я і ніби це діда машина. А що ніби? Це діда машина. Так. Що? Де? А, то ви сьогодні хочете просто обговорити мати, так? Будет. Ого. Якийсь черний, Боля? А? Я просто там, я вже знав. Ми всі бачимо тільки стілянку маленьку. Але ні, так? Ось баба є. Бачив? Ні. І діду, ні? Ні. А де діду пішов? Угу. Там прикольно було, даже не знала, что там есть. Да. Там дают сидеть. Поедем сегодня? Поедем. Там с бабой выбирали. Так, где-то на угол. Может, по бульмам была, Юра? Я на бабе, ты. Там бил, ты с бабой. Ого-го. Заїзд закритий. Тут відкриває, закриває. Thank you.
Паш. Люди плавают, значит можно плавать.
А ты уже довольный? Да. Уже довольный? Ты глянь! Пизде плавать! Коля, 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 я плавать! Каменьчик! А? Птицы есть? А? Птицы есть? Хай то плавать! Я бы так тут отстал, что сцену! Де Юра є, де? Що за води? Знаю. Та я йду в поле. Да, я сюди. Гусніше, Ольга. Погано, що це було. Де? Де? Топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ-топ. Что это за подло по Старосамбирске? Зимно? Ну давай, там прискочи, плыви. Какая разница? Там вон нормально. Жара! Ну пливи давай. Буду. Завтра. Дихати, я казав. Дихати. Ти забув, що треба дихати? Та ближав. Що? Що ми? Капінчик. Давай я хочу. Я стату з дитиною на пляжі. Мені ще не видно. Опа! Я буду купати. Я буду А що тут ти дури, ну а ми мені тут? То так має бути? Завжди така тепла стала. Топі.